Якби ви зайшли до української хати років так 150 назад, в середині літа, цілком можливо, що на столі були б саме вони. Ця страва має дивну долю, її готували щоліта, але майже перестали про неї говорити. Винахідливість українських господинь мене завжди дивує. Поки капуста ще тільки зав'язувала качан, на городі вже росло молоде бурякове листя. Ніжне, соковите, велике. Саме в нього і загортали перші літні голубці. З пшоном, запашною цибулею, іноді з домашнім сиром або й грибами. А потім довго томили в печі під густою сметаною. Сьогодні приготуємо саме таку майже забуту українську страву. Нам потрібно тільки листя, а от з бурячиння приготуємо смачну та ситну українську страву. Рецепт дам під відео. Називається вона бурячанка. Я завжди придивляюся до листя. Воно має бути свіже, пружне, без пожовклих країв і пошкоджень. Найкраще молоді листки із середини розетки. Вони вже добре тримають форму, але після приготування залишаються м'якими і ніжними. Пшоно колись було одним із головних літніх продуктів української кухні. Воно ситне, довго зберігалося і добре поєднувалося з молочними стравами. Так як бурякове листя ніжне, молоде, пшоно я відварюю майже до готовності. Додаю туди молока, для того, аби смак був вершковим і дуже-дуже смачним. Саме бурякове листя дуже тонке і ніжне, його не потрібно варити, лише коротко пом'якшити гарячою водою. Саме тоді воно залишиться міцним, але в нього легко буде загортати саму начинку. Отож заливаємо його некрутим окропом. Коли віднаходиш такі рецепти, іноді дивуєшся, як така смакота могла майже зникнути. Адже ж тут все, за що ми любимо домашню кухню. Прості продукти, свіжість літа і отой незабутній смак. Тож гарячу воду зливаємо і далі заливаємо холодною, а ще краще крижаною водою, аби вже листя зупинилося в своєму приготуванні. Молоде бурякове листя багате вітамінами, фолієвою кислотою та корисними мінералами. Тому влітку його варто частіше використовувати в домашній кухні. І я буду рада, якщо страви з молодого буряка вам засмакують. Кашу потрібно повністю охолодити, так з неї буде легше формувати голубці. Солимо, перчимо та вибиваємо одне яйце. Кисломолочний сир робить начинку значно ніжнішою та соковитішою. До того ж його легка кислинка дуже вдало поєднується з молодим буряковим листям. Тож саме сир пом'якшує смак пшона, додає начинці кремової ніжності і робить її більш поживною. Далі до начинки додаю одну подрібнену тушковану цибулину. Тушкую її майже до карамельного кольору, злегка підсолюю. І тепер ще один маленький секрет. Додаю сюди 2 подрібнених зубці часнику. Наша начинка матиме неперевершений смак в готовій страві. Мені подобаються саме такі рецепти, коли кілька зовсім звичних продуктів, які окремо нікого не дивують, разом створюють страву, смак якої хочеться запам'ятати. Доки вимішую, відчуваю такий аромат, бо складники тут як добрі сусіди. Без якогось із них обійтися можна, але разом вони значно смачніші. Отож, начинка готова, листя теж, залишається лише одна робота, та, яку не можна виконувати поспіхом. Адже кожен згорток починається саме з дотику рук. Хочу зізнатися вам, що робити голубці із молодого бурякового листя мені сподобалося навіть більше, аніж з листя капусти. Дно форми вистеляю сирим буряковим листям, яке залишилося.
Під час запікання в духовці воно буде слугувати гарною овочевою подушкою. І ось які красені в мене будуть викладатися на пательню. Покажу детально, як я їх загортаю. Завдяки чергуванню гарячої та холодної води бурякове листя не втратило свою пружність, зберегло колір і стало чудовою основою для загортання начинки. Голубці виходять невеличкими за розміром, такими маленькими, тендітними, акуратними, дуже охайними, і ліпити їх, друзі, одне задоволення. Навіть хто їх готуватиме вперше, руки – це як пам'ять. Вони самі почнуть відтворювати оцей згорточок за згорточком і викладати все в глиняний посуд. Хочеться думати, що саме такі страви навчили людей не поспішати. Бо ж тут можна лише чекати, як чекають вечора після довгого літнього дня, як чекають, поки після спеки над садом пройде короткий дощ, і деякі речі стають кращими лише тоді, коли їм не заважають. А ми тим часом приготуємо соус-заливку. Жирну сметану змішуємо із сіллю, з дрібкою цукру для смаку і дрібкою невеличкою материнки або ж орегано. Ретельно все перемішуємо і обов'язково додаємо свіжу зелень кропу. Саме він надасть страві пікантного свіжого аромату і додатково підкреслить запах літа. Якщо сметана надто густа, розводимо її або овочевим бульйоном, якщо є в наявності, або ж просто теплою водою. І тепер змішуємо все з зеленим подрібненим кропом. А тим часом звертаюся до вас, друзі, з таким питанням. Коли ми відшукали цей рецепт з давніх джерел, там була вказана лише одна назва. І це не голубці, адже те слово прийшло до нас набагато пізніше. Ми знайшли цю страву під назвою крученці. Можливо, ваші прабабусі, бабусі колись готували таку страву. Як вони її називали? Напишіть, будь ласка. І загалом, напишіть, що думаєте по сьогоднішньому рецепту в коментарях. А ми наші голубці залили соусом і викладаємо зверху декілька шматків масла. Це буде залежати від того, наскільки жирна сметана. Так як бурякове листя соковите і молоде, а пшоняна каша майже готова, ставлю в духовку на 40 хвилин при 180 градусів. За цей час всі складові рецепту віддадуть один одному свої смаки. Цю страву я готувала вперше. Але впевнена, що кожного наступного року, як тільки молоде бурячиння буде з'являтися на городі, я буду готувати крученці для своїх рідних на обід, а чи на вечерю. Бо ж голубці з бурякового листя незаслужено забуті, а колись вони були окрасою літнього столу. На каналі «Кухня як релакс» є багато українських і навіть дещо забутих страв, які готуються в печі чи в сучасних духовках. І такі страви особливі, адже вони не просто кипіли, вони повільно доходили до готовності. За цей час смак ніби збирався докупи. Саме тому українські страви, приготовлені в печі, такі особливі. Тож загляньте, будь ласка, на список відтворення «Забуті українські страви» і ви знайдете там все до вашого смаку. А я ж тим часом хочу подякувати вам, друзі, за вашу підтримку, за оцю нереальну атмосферу в коментарях, за оці сімейні ваші родинні розповіді, які стали для нас дуже і дуже близькими, за ваші поширення серед друзів і знайомих рецептів українського кулінарного ютуб-каналу «Кухня як релакс». Виклали голубці на тарілку і зверху щедро поливаємо юшкою, в якій вони тушкувалися. Погляньте, які вони ніжні. Листя стало м'яким, але добре тримає форму.
а всередині соковита начинка, де пшоно, кисломолочний сир і цибуля стали одним цілим. Тож, якщо цього літа на вашому городі росте ще молодий буряк, обов'язково дайте цим голубцям шанс. Цілком можливо, що після першої ж тарілки вони стануть ще однією доброю літньою традицією у вашому домі.